Всім привіт! Для тих, хто любить сам зробити для себе якийсь інструмент, чи що потрібно для дому, цей ролик буде розказувати про те, як я вирішив зробити віброплиту. На даному етапі от я замовив токаря такі речі. До речі, вібратор на віброплиту вирішив робити окремо, оскільки мені вібратори, які йдуть на основі івовських моторів, вібромоторів, чомусь вони мені не дуже сподобалися, вирішив робити окремо мотор, окремо вібратор. Значить, от заказав токара такі запчастини. Це труба, здається, 68 мм в діаметрі. Значить, зробилися отакі проточки, посадочні місця, от з одної, з другої сторони. Так, значить, передивився відео по таких вібраторах, навіть не саморобних, а більше професійних, бачив, що вібратори заливаються маслом. Значить, для того ми зробили з токаром такі дирочки. От, були виточені такі втулочки, які будуть запихатися сюди і обварюватися. Ну, відповідно, піде зверху мідна шайба і болт. Значить, зверху заливаємо масло, знизу зливаємо масло. Далі зробили отакий шкіф. Шкіф розрахований під вал, точніше, не вони, шкіф вал. Вал розрахований під діаметр 20 мм під шкіф. Це один зі стандартів. От. Відповідно, виточились такі заглушечки. Заглушечки, де зразу ми запресували підшипник. Підшипник так само має 20 мм всередині. Зовнішній розмір не дуже суттєвий, тобто підшипники бажано брати якісні, бо так, як на них буде досить велике зусилля. От, значить, з одної сторони я пильничок зняв, так як в нас всередині буде масло, все буде змазуватися маслом. Значить, одна сторона глуха, так. Друга сторона виточена отаким чином, тобто сквозна. Значить, тут так само. Значить, як видно, всередині стоїть сальничок на 20 мм, так само підвал. Ну і з другої сторони стоїть підшипничок. Так. Ну і відповідно все воно збирається докупи. Ага, значить, що на рахунок валу. В валі висверлені такі дві дирочки з різьбою. Куди буде кріпитися, ще не зробив. Але думаю, або з труби, або, можливо, буду в токара замовляти груз, який буде накладуватися на вал і прикручуватися до вала, тим самим буде виконувати дію ексцентрика. Наразі з грузом ще непонятно, чи буду робити з труби, чи буду заказувати в токара. Наразі маємо от то, що маємо, як то кажеться. Зараз я це все зберу, покажу, як воно виглядає в зборі. Я дуже хочу до кінця його збирати. Ну що, іде то зараз.
виходить. У нас вийшов отакий вібратор. От. Так що треба буде фрезеровщикам заказати виїмку під шпоночку. Відповідно, буде напихатися шків. Шків. Тут з одної сторони є різьба, яка буде фіксувати шків. Ну, тут відповідно друга втулочка. Друга втулочка буде забиватися, обварюватися. Ну і це все діло садимо на герметик. І є дирочки виточені. Це 0,7 мм під шестерку шпильку. Це все добро буде стягуватися шестеркою шпилечками. Наразі робимо сам груз на шків.